Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступне відео. Давно вже не було відео на моєму каналі. Ось, продовжую. У нас хусточка немножко. Тому була затримка з відео. Тут я придбав на аукціоні Violetti. Пропоную, рекомендую, ніж так сказати, рекомендую для використання колекціонерів, для продажу, а також для придбання різних колекційних речей, що вас цікавить. Придбав я тут ось на даному аукціоні. Такі ось у нас набори, там трошки видно. Буде все спаковано. Ось такі ось сувенірні набори. Ось, в даних наборах у нас є єгипетські марки. Я так розумію, це не марки, це у нас якби зроблено. Ой, дуже виникло. Зроблено на наклеєні на марки, наклеєні на картонку чорну, а з тої сторони марки Єгипту. Цей сторони. Тут у нас бона. Я так розумію, що бона з обіходу. Також можна виняти. Оригінал чи не оригінал, я думаю, що оригінал. Ось і самі монетки. Я так розумію, що теж упаковувалось саме ж тими ж самими. Ось що складали. Ось цей даний набор. Такі ось монети Єгипту. Ось придбав і хочу їх спробувати. Колінувати або перепродати, щось заробити на даних наборах, можна так більше сказати. Ось тут такі різні монетки. Є навіть така алюмінієва. Сьогодні спробую виставити ось сюди єднакових вложили. Ось. Тут теж єднакових. Однакових набори. Ось. Тут у нас єднакове. Ну ось так ось. Один набор і другий набор також з марками. Сама бона. 10 п'ястов. Ну і сам набор монет. Тут вже набор. Так, 6 повторюємих монетки. Всі ці повторюємих монетки в даному наборі. Дві колекційних набори. Може тут щось більш цікавіше витягнули, не знаю. Ось такі ось два набори. Пробую я використати. І також замовив на тому ж самому сайті, того ж самого продавця. Замовив. Тож, пробувати ще подивлюся, може спробую виставити їх на торгові площадці eBay. Можливо, потім є у мене декілька продажів на eBay. Пробую там купитися, але дуже там тяжко купитися. Ось так, у нас така ось медалі. І такі ось медалі. Медалі чи значки. Значки більше всього. Раніше сказати, зараз ми їх разом з вами подивимося. Ну, доволі такий стандартний побідитель соцсоревнований. Ось на вигляд значки однакові, але роки, зверніть увагу, роки різні, 77-80. Надписи ціни немає. Тут ось клеймо зверху, тут клейма немає. Стечки ціли. Ось такі ось у нас медальки. Ось можна так сказати. Тут у нас отличні профтих образування СССР. Ось такий значок. Без ціни, це дуже добре.
Есть метки, по-моему. Ленинградскому метку. Оршвали. Ну, по-моему, там такие изображения. Так, и это у нас, по-моему, на яйца у нас одноковые. Да, победится соревнование 80-80. Так, ваш вот такой есть значок. Так, прибавлю бонусом. Скажу, цена на наборы 40 гривен. За ці значки у нас вийшла ціна 21 гривня. Так, 100 лет, я так понимаю, металлургическому заводу імені Петровського. Такий значок. Також у нас без ціни. Також значок. Теж був подарунковий, вручався, я так розумію, на даному заводі працівникам і дійшов до наших часів. Наше діло праве, не побідні. Так, за доблесний труд Великої Отечественної 41-45 года. Ну, по медалькам я, звісно, не сильно там розбираюсь, але думаю, какая там. Не думаю, що ми, звісно, воєнні годов. Ось воєнних років, але можливо. Ну така на вигляд доволі таки цікава, тяженька моделька. Частина моделька, частина. Так, і воєнний спортсмен другої категорії, під закрутки, закрутки нема, мені тут, по-моєму, здається, було закруток. Ось, буде сюди закруточку придумати. І буде такий ось значок. Ось таке в мене вийшло відео з моїми придбаннями. Ось посилка на сайт, де можна придбати всякі колекційні речі, продати, придбати в описі. В описі під відео заходьте, переходьте, дивіться. Ось дуже там є всього цікавого. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Хто не підписався, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей. Всім дякую, до побачення.